Вітаю всіх на YouTube-каналі «Час змін». Я авторка цього YouTube-каналу Мар'яна Кобеля. Вітаю вас на інтерв'ю про можливості для розвитку громад. Якщо ви з нами вперше, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, можливості та проєкти. Тож, якщо вас цікавить ця тема, я вам просто рекомендую підписатися на нього, щоб не пропускати корисні відеоінтерв'ю. І сьогодні будьте уважними, слухайте до кінця, дивіться наші поради. Від менеджерки проєкту до розвитку громад через успіх креативних проєктів, так називається проєкт. Запросили ми на інтерв'ю Карину Борзаківську-Балюк, щоб розповіла нам про особливості участі у проєкті. Доброго дня, Карина, в нашій віртуальній студії. Доброго дня, Мар'яна. Щиро дякую за запрошення та можливість поділитися деталями проєкту. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про проєкт. Зацікавте аудиторію, чому варто додивитися це інтерв'ю до кінця? Які бенефіти отримає той, хто візьме участь у проєкті? Дякую. Загалом, проєкт до розвитку громад через успіх креативних проєктів, часткова назва вже говорить сама за себе. Креативні індустрії стрімко розвиваються в світі, розвиваються у містах, в країнах, але також вони мають розвиватися в громадах, адже вони можуть впливати на економічний розвиток цієї громади. І це стосується як і додаткових інфоприводів, промоції громади, про те, що вона гучніше звучала в інфопросторі, так і привабленні дійсно інвестиції в неї. Тож, наш проєкт і наше завдання як асоціації креативних індустрій якраз продемонструвати громадам і в даному проєкті громадам Херсонщини те, як важливо розвивати креативні індустрії в громаді. Безпосередньо цей проєкт втілюється за підтримки проєкту програми «Юліт з Європою». І безпосередньо ця програма займається підтримкою громад та децентралізації України. Угу. Які громади можуть взяти участь? Ми почули, що Херсонська область користується бенефітами цієї програми, але по громадам, в якій кількості ви оцінюєте цільову аудиторію, розкажіть більше. Угу. Дякую за запитання. Загалом все правильно. Даний проєкт, акцент в ньому на Херсонщину. Ми відберемо 5 громад. За яким принципом вони будуть обрані? Ну, насамперед, якщо ми говоримо про розвиток будь-якої галузі, дуже важливе для цього розвитку партнерство. І ми закликаємо подаватися одразу командами у складі представників місцевого самоврядування, спеціалістів громад та представників креативних індустрій. Це можуть бути як безпосередньо підприємці, малий і середній бізнес в креативних індустріях, представники громадських організацій в креативних індустріях, або ж активісти, які точно мають ідеї розвитку проєкту. Головне, щоб всі ці люди подалися єдиною командою від однієї громади. І пріоритетом для обрання громад, тобто зараз триває конкурс, подати заявку можна до 4 лютого. Ми зараз зробили open call серед всіх 49 громад Херсонщини, але також на нашій веб-сторінці проєкту, скоріше за все, посилання буде, мабуть, так, включено, можна зайти, завантажити форму реєстрації, і вона достатньо нескладна. Давайте не поспішати з відповідями на запитання, сконцентруємо увагу на організаційно-правовій формі заявників. Кількість громад, ще раз повторіть, будь ласка, яка? Зараз можуть подаватися, хоч і всі 49, але буде обрано 5 громад. Чудово. 49 громад сьогодні можуть податися на участь у цьому конкурсі. Від громади хто повинен бути заявником? Тобто організаційно-правові форми заявників? Ми очікуємо, що саму заявку подасть безпосередньо спеціаліст із громади, з органу місцевого самоврядування. Але дуже важливо, що перед тим, як ця заявка буде подана, відбувся внутрішній діалог для того, щоб до команди залучили уже представників, які організовують якісь певні активності в галузі креативних індустрій. Це те, що я проговорила. Наприклад, як зафіксувати це партнерство? Меморандум, лист підтримки – це обов'язково чи достатньо усної домовленості, але ж як потім її підтвердити?
Наразі меморандумів таких не потрібно. Коли все-таки має повернутися до заявки, ми просимо уже одразу прописати, які представники, там, щоб було 4-5 представників від громади, які саме люди це будуть, і чи мають вони вже ідею спільного проєкту, щоб це було прописано. І також ми просимо відповідально віднестися до формування цієї заявки і команди, і все-таки теж підтвердити те, що делеговані представники зможуть долучатися до подальших активностей, про те, що вони дійсно мають наміри про реалізацію спільного проєкту. А які це активності будуть в подальшому? Так, ми починаємо, поки що триває відбір, і до 4 лютого ми приймаємо заявки. Потім, повторюсь, ми маємо відібрати 5 громад, тобто триватиме конкурсний відбір, і коли ми вже визначимося з 5, які найкраще будуть, які точно мають ідеї креативних проєктів, ми організуємо для кожної із цих громад круглий стіл, там, де ми заохочуємо 100% долучитися представникам місцевого самоврядування, спеціалістів громад, і знову ж таки, повторюся, представників креативних індустрій, для того, щоб вони визначили, які у них є проблеми, перспективи, побажання стосовно розвитку креативної індустрії. Можливо, взагалі може з'ясуватися під час цього круглого столу, що от є певна ідея, але вона не може бути пропрацьована через те, що є якісь певні інфраструктурні проблеми в громаді. І не було до цього можливості діалогу поспілкуватися представникам креативних індустрій з представниками влади для того, щоб якось це питання вирішити. Тобто перше – це ось такий круглий стіл, умовно кажучи. І ми також будемо дуже уважно прислухатися до тих потреб, які є в громади стосовно розвитку креативної індустрії, для того, щоб сформувати належну навчальну програму. Це буде таким другим етапом конкурсу, який буде проходити із березня по травень. І в ході цієї навчальної програми експерти запрошені будуть розкривати питання як проєктного менеджменту в креативних індустріях, комунікації надважливо, промоції проєктів, нетворкінгу, укладання партнерств, презентації своїх ідей. Ну і звісно, повторюся, що певним чином ця навчальна програма може бути адаптована під потреби конкретної громади. І ця програма складатиметься як з лекцій, так і з воркшопів. Лекції, більш зрозуміло, такі загальні речі, експерти будуть ділитися. А під час воркшопів кожна громада буде вже детальніше заглиблюватися в той проєкт, який вони будуть спільно реалізувати. І таким чином ми послідовно підходимо до нашого такого вагомого наступного етапу – це формування безпосередньо проєктної заявки, яка буде складатися спільно із експертом із грантрайтингу. Тобто не просто ми пускаємо на самотік і кажемо «пишіть». Ми розуміємо, що це дуже-дуже такий довготривалий, кропіткий процес, і буде спеціаліст, який буде допомагати уже під конкретну потребу, під конкретного проєкту знайти той фонд чи програму, до якої вони будуть подаватися, і ця заявка буде описана. Ми, Асоціація креативних індустрій, і після завершення цього етапу, звісно, будемо інформаційно підтримувати громади, десь зводити з експертами, де їм потрібно буде посилити, так, можливо, якісь аспекти. Ось так загально буде виглядати. А давайте так підсумуємо цю частину моїх запитань, ваших відповідей. Тобто першим етапом є відбір серед 49 громад Херсонщини хороших проєктів, хороших ініціатив. Тобто фактично команд, які мають класні ідеї для впровадження в себе в громаді. Так? Другим етапом є відбір 5 громад і навчальна компонента цього проєкту для цих громад. І третя компонента – це написання безпосередньо грантової заявки, проєктної пропозиції, так її можна ще назвати, і подача на грантовий конкурс, так? Так, так. Скажіть, будь ласка, саме фінансування в рамках цього конкурсу передбачається чи ні? Тому що дуже важливо, щоб ваші потенційні заявники розмежовували для себе підготовку до подачі на грантовий конкурс і фактично отримання грантових коштів.
Безпосередньо Асоціація креативних індустрій та програма «Юліт з Європою» в рамках цього проєкту не фінансують ідеї, проєкти, які пишуть наші команди. Однак, ну, ми дійсно зробимо все для того, щоб ці кошти громади отримали. Тобто ми от будемо пліч-опліч разом рухатися від ідеї до отримання фінансування. Але ми не фінансуємо. Тобто ті дві проблеми, які є найбільш виражені в громадах, це незнання про актуальні грантові конкурси, грантові можливості і невміння сформувати свою ідею, потребу в проєктну пропозицію. З цими двома проблемами ви будете працювати. Тобто спочатку ви відберете хороші ініціативи, потім ви відберете на навчальну компоненту і вкажете за допомогою фахових грандрайтерів, куди подавати з цією ідеєю, щоб отримати більше шансів на фінансування. Правильно? Правильно, але хочу додати ще одну складову, яка нам здається також вагомою, яку ми будемо роз'яснювати. Це безпосередньо вагомість креативних індустрій, тому що інколи складається враження, що креативність – це лише творчість, яку, ну, мало ймовірно можна монетизувати. І ми навіть зараз на веб-сторінці почали викладати такі історії успіху, уже втілені в різних громадах різних куточків України, і продовжуємо наповнювати цю добірку для того, щоб показати, ну, по-перше, щоб була наочність, які ж це креативні індустрії. Там переліком зараз всіх 34 не буду займатися, але це дійсно, починаючи від творчих, театр, живопис, кіноіндустрія і до IT, розробки мобільних додатків, медіа і діяльності в піарі і рекламі. Тобто це колосальний просто спектр різних видів економічної діяльності і можливостей безпосередньо. Тому ми це також ще й займаємось такою трошки просвітницькою складовою. Ми зараз вже починаємо розкривати, як в громадах саме, за допомогою співпраці представників місцевого самоврядування та небайдужих ГО, підприємців, громадян, громади, які проживають в ній, можна створювати значні проєкти, про які потім буде говорити вся Україна. Угу. Скажіть, як взяти участь у цьому конкурсі? І за якими критеріями будете відбирати переможця? Угу, дякую. Отже, зараз на веб-сторінці проєкту можна завантажити форму реєстрації. Там такі є чорненькі кнопочки, їх має бути видно. Завантажуєте форму і заповнюєте. Насправді вона не громістка, там немає грантовій заявці 20-30 пунктів. Найскладніше, можливо, організаційно, це буде дійсно зібрати вашу команду і об'єднати, якраз залучити цих представників, спеціалістів громад та креативних індустрій. Потрібно заповнити, ну, точно вже імена тих, хто буде делегований для проходження цієї навчальної програми. І все-таки єдине, що ми просимо, це описати, чи вже громада втілювала якісь проєкти в такому симбіозі, і чи планується такі проєкти на 2022 рік, саме в креативних індустріях, що важливо. І якраз оцей критерій того, чи громада все-таки має ідеї втілення проєктів, вона буде ключовою. Тобто, звісно, ви можете податися, якщо ще й немає, ну, такої цілісної. Можливо, ну, буде шанс також потрапити до програми, але ми все-таки робимо акцент на тому, що варто вже об'єднано і цілеспрямовано подаватися для того, щоб це було якомога результативніше і для вашого часу, і для експертів. Угу. За якими критеріями обиратимете переможців? Ну, насправді, ми закликаємо подаватися всіх, але нам ще цікаво, здається, буде таким викликом працювати з громадами трошки меншими. Ну, тому що здається, що там ще зовсім не розкритий креативний потенціал, тому не бійтеся, і якщо ви думаєте, що у вас там дуже нечисельна громада, подавайтеся. Повторюся, це компонент того, що наскільки складена команда, і ми говоримо про те, що має бути 4-5 представників в команді. І обов'язково, вже вкотре зазначу, що якщо просто громада делегує лише представників свого адмінкорпусу, ну, ми, мабуть, можемо розглянути, але мало шансів, що оберемо цю громаду. Ми все-таки хочемо, щоб одразу було 2 представники місцевого самоврядування, 2-3 представники креативних індустрій. І щоб серед них був представник бізнесу. Ну, щоб зареєстровано ФОП або юридичне, або ТОВ. Ну, це все-таки буде
теж вагомим. І третій найвагоміший пункт – це все-таки прагнення та ідея втілення спільного проєкту креативних індустрій. Я хочу нагадати нашій аудиторії, що в описі під цим відео є всі необхідні посилання, щоб ви перейшли безпосередньо на перше джерело, прочитали уважно, ознайомилися з усіма вимогами до заявників, з інструктивними якимись моментами, да, як же взяти участь у конкурсі. Обов'язково детально все прочитайте, подавайтеся, маєте можливості. Маєте шанс отримати перемогу в цьому конкурсі, а це всього лише декілька кроків до грантового фінансування від серйозних грантодавців, фондів, фінансових організацій. Грантів для культури та креативних індустрій в Україні, на щастя, є дуже багато, починаючи з Українського культурного фонду і завершуючи, можливо, навіть великими європейськими програмами, грантами походження Єврокомісії, де можливими є для громад мільйони євро. І ще нагадаю, що на цьому YouTube-каналі є цілий відео огляд великих грантів в походження Європейської комісії. Якщо ви подивитеся уважно по нашим відео на цьому YouTube-каналі, ви знайдете обов'язково і можливості для культури та креативних індустрій. Отож, перший крок робите, подаєтеся на цей конкурс. Другий крок вже будете обирати як переможець той грантовий конкурс, який найбільше для вас є привабливим і відкриває можливості розвитку креативних індустрій в громаді. Можливості є, ними потрібно тільки користуватися. Ну і, до речі, підписуйтеся на цей YouTube-канал, тому що це єдиний в Україні канал, де сконцентрована інформація про грантові конкурси, про грантові можливості, про грантові кошти. Ви підписуйтеся, обов'язково ставте лайк під цим відео, тому що це лайк вдячності Карині за те, що знайшла час, роз'яснила вам умови участі в цьому конкурсі і наблизила вас до грантового фінансування. Карино, я вам дякую за змістовну розмову, за те, що роз'яснили умови участі в конкурсі. Сподіваюся, що незабаром ми вже знову з вами зустрінемося, тому що інформаційних приводів у вас буде чимало ще в цьому році, я так сподіваюся. Спасибі, до зустрічі. На все добре.